знаходимося з вами в державній установі. Будь ласка, на підставі якої інструкції, чийого розпорядження ви зараз дієте? Чи це ваше власне рішення, чи хто вам дав це розпорядження? Дали розпорядження. Хто саме? Це, я ж давав телефон, не хочуть брати. Під я даю, даю телефон і виясняю. Давай прізвище, будь ласка. Прізвище ваше. Пивовар. А не давав телефон? До цього до телефону давав? Ні. Нікому ніхто не давав. Ніхто не давав, я. А каже, давав телефон і ви відмовляєтесь дзвонити. Чому ми не стояли, якщо нам щось дали? Помагати нам дати. Записуйте телефон. Давайте телефон, Ви озвучте, ми зараз всі запишемо. Як звертатися до особи? Хочете? Я буду говорити. Хорошо, я позадаю. Мічим? Нічим. Ні, ну. Ні, можу записувати. Ну, десь потім ще возьмемо 200 гривень розкидатись на квартиру. Ми тут бюро перепустимо, з лівої сторони міліцію визвали, хто нас відпускає, що хтось ще не підписався. Той ще не підписався, підпишіться, будь ласка, під акт. Давай так, зараз прийде помічник депутата. Давай, підписав. Там не говорю, що я тут не сидим, потім розкидаємо на квартири. Ти сьогодні чоловік, ти там слухав. Що ви це там кажете? Хочу телефон. Кого телефон? Який заборонив давати перепустки? Дала вказівка. Та причому зараз це, чекайте. А скажіть, будь ласка, що телефон? У вас вказівка чітка була від кого? А от це от. Фамілію, ви, а як ви можете, як ви... Управління адміністративного... То я зараз передзвоню вам і скажу сюди, на стаціонарний, і скажу вам пускати, видавати. То ви послухаєте? Ви послухаєте? Ні, якщо... Ну, а хто керівництво, скажіть? А я ж вам даю. Ну, представте, давайте. Даю. Там фамілії є? А я. Посаду і фамілії. Так он уже полчаса є, чи зможете? По цьому? Ні, зараз ви будете призвані. Та ми зараз ви підете з нами в цей. Ми підемо. От, дзвоніть і розмовляйте. Давайте. Зараз треба зайти. А то пивовару, що ви це? Пивовару вчора ще не було. То полупокер. Це полупокер ваш. Ладно. Давайте. Полупокер. Так що, підемо. Ти ж виключайте там на... Сейчас.
пан Пивоваров дав розпорядження не пропускати нас. Зараз це істинний. Зможе зробити нам? Зайдіть преса, це ж преса, чого не може? Зійдіть на списку. Преса згін. Вислухайте, це є не стратегічний об'єкт, це раз. Є вільний доступ, іншу разу, люди мають право. І ти поїсти в полову. Є приймальна громадян, будь ласка. Приймальна громадян, будь ласка. Ми приймальні тільки що були, якась заборона прийшла людей не пускати. Були, записалися всі громадяни. Перепуски не дають. Без перепусту я їсти хочу. Давайте його сюди, хай тут виписує, він там відмовляє. Вони мають право зайти сюди, як і я. Постанова Київради. Вчора зареєстровано в секретаріаті, будь ласка. У вас в секретаріаті вчора зареєстрована заява. Поясніть, будь ласка, чому не працює бюро перепусток, в яке ви нас направляєте? Що таке? Лякаєтесь людей чи що? Перелякане стоїть. То до 15-го потерпіть, ми вас злякаємо так, що довго будете загранпаспорт собі оформляти. А ми? Ми заяву вчора зареєстрували, зайшли люди, які мають право зайти зареєструвати, як помічники. І зараз люди не мають права зайти в скарбу. На якій підставі? Є вільний доступ. Люди хочуть пообідати, вони постояли, хочуть випити чай. В туалет ходити. Беременні. Посадіть нашу бабушку, їй посвідчення ми не пропускають. Людина є лі стоїть, 6 ранку. Не пропускають киян, хто ж мені буде ходити? Слуги народу. Слуги народу. Не Донецьк пропускають. Не пропускають киян. Сьогодні розглядують 74-те питання розглядується по Дніпровському. Преса проходить, може? Які списки? Які списки? От громадяни, вони хочуть пройти в полову. Який закон? Є конституція. Шановні. Наше питання розглядається в Київраді. Ви чуєте? Покажіть інструкцію. Покажіть інструкцію. Якого року скажіть? Їдальню можна пропустити жінку, літню жінку. Слуги народу, вона стояти не може. Вона прийшла до вас на прийом до вас. Що ви стоїте? Це бабушка ваша. Це ваша бабушка, ви подивіться. Де знаєте? Чому люди пенсіонери не пропускають? А народ що, не пустить? Ви собі робите це? Ви собі? Тому що люди хочуть просто пройти. Ребят, ми винесемо вас всіх. Прийде сюди 1020, винесемо вас. Нам не дають там перепусток, ви розумієте? Прийшла вказівка не до вас. Яка надасть положення про те, що не пускати? Що вказівка вам не пускати? Ви покажете людям. Через приймальну громадян. Ну ми тільки що там були? Ми тільки що там були? Я вокруг будівлі повинен бігати, чи що? Треба запускати. Ви давайте не будемо впускати. Виходите через вказівку, товариш підполковник. Я вам просто ви як офіцер, зрозумійте, будь ласка, що ви не розумієте стільки років, що ви повинні були мати інструкцію. Якщо у вас є інструкція, вона підписана ким? Геремом, ким би не була підписана. І ви громадянам показуєте, на підставі цієї інструкції я не маю права вас пускати.
А ви просто зараз починаєте людей. Так, ну ви знаєте, що нас не пускають, точно так же. Наші вопроси нашу землю забирають під балконами. Ви розумієте, йти чи ні? Ми нормально бізнес. Не треба по роботі. По роботі нам теж. Шановні. Слухай, відійдіть, будь ласка, заважайте людям. А на якій підставі виходять ці люди, будь ласка, поясніть. Чому не можуть йти прості громадяни? Поясніть! А ви не пускайте, не пускати, просто взяти, не пускати. Пробуйте ці двері, не пускайте десь. Відійдіть, будь ласка, ви зараз ламаєте. Сьогодні це питання знову будується, восстановлюється паркан. Сьогодні знову буде масова акція протесту. І вони не хочуть про це чути, вони не хочуть якось цьому запобігти. Пропускний режим, нікого не пускають. Це просто режим. Ми вимагаємо пояснень. Шановні, відійдіть, не заважайте людям. Ніхто не так, нам теж не заважає громадський порядок. Нам заважають захищати землю, ще раз кажу. Через приймальні, ще раз. Ми були в приймальні. Ви прийшли до установи, яка працює на нас. Ви зарплату з наших грошей отримуєте. Шановні, ми вам сплачуємо. Ми ваші роботодавці. То будь ласка. Як працівник наш найманий, відійдіть в сторонку і пропустіть громаду. Ви чуєте чи ні? Зважіться, наше питання розглядається. Зараз заберуть ліс, землю під вікнами. Не пропускають помічників. Взагалі було, тобто немає ніякого полу. Вчорашній пропуск. Наші гроші беруть. Валя, покажи свій пропуск вчорашній. Вчора поздавали. Вчора здали пропуски, зараз він не надаєш. Ось, дай. Вчора пропустили, сьогодні не пропускають. Вчора пропускають. Заява у Береги на столі, що ми хочемо бути на сесії, є. І пресу, на сьогодні не можна отримати на пресу. Шановний. Сесія продовжена, ви чуєте? Наше питання перенесли на сьогодні. Ми ж не можемо писати перепустки на 3 дні вперед. Нам же все одно не дадуть. Зараз пускають. Що? Зараз, давай. Хоча б одного представника і пресу, будь ласка. Якого одного? Люди хочуть зайти. Чого одного? Якого одного? Всіх запускайте, всіх на сесію. Всіх все одно не запустять. Та знаю, яка різниця. У мене люди прийшли з району. Я розумію. Вони хочуть бачити. Яка може поміститись на сесії? Ну там дармоєди сидять, вони там влазять. А от заявлення на присутній сесії. Бюро пропусков не працює. Тут проблема. Ви його служите, зайдіть через бюро. А, у вас кнопка. Нічого, хай пустою з нами. Ви ближче до народу. Єдні номери, пропуск не карав. Є у нас тут колокольчик. Ви чуєте, як вам назвати? Мене звати Володимир Григорович. Володимир Григорович. Це заяви зроблені, так, написані? І про те, що помічники народних депутатів, ті люди, які активісти, ми йти на це. Ви чуєте прийомно? Ми тільки з прийомної. Дайте його сюди і на камеру, хай скаже, що він нам казав. Я займаюся охраною. Мені от є документ, Добре, покажіть його. Ідіть до цієї людини разом з телебаченням. Він був тільки що. На вчора навіть на виступ записав. Що є, щоб я пропустив людей. Є от такий образець, согласно інституції. А де ти мій пропуск є старий? Дай мені. Ви мене спитаєте, я вам відповідаю. Є депутатські удостоверення, є от ваша. Я тут стою, чого ви мене штовхаєте, молодичі? Чого ви мені штовхаєте? Що, провокатор чи що? Чого ви мене штовхаєте? Не торкайтесь мене!
є список людей. Чого ми? Жінка стала, що ви до неї так приколюєте? Спочені чи що? Де є повноваження про те, що ви не маєте пускати громадян? Чекайте, зараз ви як начальник охорони. Пожалуйста, в адміністрацію. Тільки що там були. Хто підписав наказ не пускати? Дайте сюди цю людину. Не дали відповідь. А до кого? Ну то тут, будь ласка, працівника адміністрації. Ви ж працюєте на Київраду, так? Ви начальник по Київраді, так? Ми спритаємо. Так, це останнє слово. Навіть помічник. Ви посилаєте, ви народ посилаєте, ви. Оце від Білту приходив, товариш. Ну, то як ви маєте, от, забороняєте людям, громадянам, якщо це є не стратегічним об'єктом? Є положення про те, що люди мають право заходити в міську раду без питань. Чекайте, ви показали список, яких можна пустити. Так зачитайте фамілії, може тут є ці люди. Скажіть, нашу, для чого ви тут? І виясніть, чому вони вам не видають. Для чого ви тут? Визвали наряд міліції. Ви не знаєте, чому він може пояснити, хто дав наказ. Ви повинні, наоборот, захищати громадян. Вас запустили. Шановний, було домовлено, що громада входить вільно у будівлю. То що, влада порушує домовленості з громадою? Готові взяти пропуск, їм не надають. Не надають. Де бюро говорить? А хто вирішує? А тут ви казали. Ми були тільки. Його сюди запросити, хай на камеру скажуть. Хто дав йому розпорядження? Ви можете запросити його. Ви не чуєте? Він тільки що тут був і втік. Давайте спробуємо політично по телефону запросити. Так що робити? Перше, це стаціонарний, це не мобільний, а він собі ходить. Послухай, ну скажу, що ви показали якийсь список людей.